Дорогі українці, українки, 21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи, згадує дві українські революції, вшановує те, які українці насправді сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей, і як він боїться, боїться настільки, що застосовує вже нові ракети, і шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної, балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність. Коли Країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватися з його рук. І я дякую всім українцям, усім українкам, які захищають Україну від цього зла, стійко, хоробро, міцно, гідно. Це одне з головних слів про Україну гідність. І це слово, яке, мабуть, вже ніколи не скажуть про Росію. Сьогодні я підпишу указ, яким введено в силу рішення РНБО саме про гідність, про повагу до справжніх героїв, героїв України до усіх наших гідних людей і про чесне ставлення до тих, хто обрав іншу сторону, обрав Росію і підлість в першому списку. Таких осіб 34 прізвища. Слава Україні!